Okay, thank you all. Today we had a meeting with a lot of ministers and a lot of our friends, and with Euro Commissioner, with ministers from Germany, from France, and with some other countries. And we thank them the possibilities to meet with them. And also we today had a few speeches during the agri-fish meetings and during the lunch, and we said about our position on continue of restriction, the ban of Ukrainian agriculture products from Ukraine after June 5. We are against it, and we think that it's not good way. Why it is? Because what we saw a few weeks ago, in few days after restrictions from European Union, we received a big difficulties with Black Sea Grand Corridor from Russia. We didn't have possibilities to load vessels during 10 days, and we thank a lot to our Turkish partners and to United Nations and to all other partners for the possibilities to extend this corridor to additional months. But at the same time, we understand that they are following, I mean Russians, they are following this situation, and they try to use it, and we don't have to give them possibilities to use it. And also we explain our ideas, what to do this season. We explain our expectation from new harvest, and have different discussions about that. Thank you. For how long this restriction could last? Could last? Тривати? We don't know exactly. At least up to June 5. And we think that it's not good way to continue them, because we speak about four cereals, yes, about sunflower, about corn, about wheat, and about rapeseed. For example, if we speak about rapeseed, we usually trade directly to European Union with rapeseed before the war. And it's difficult to understand why, if it didn't have any restriction before the war, what's the idea to have it during the war? Які аргументи застосовує сторона, яка, скажімо так, наполягає на тому, щоб ці обмеження тривали і надалі? І яким чином ви можете дійти до спільного знаменника, оскільки очевидно, що вони не хочуть пропускати українську продукцію? Дивіться, ну, по-перше, в країни, які ввели ці обмеження, вони, ну, максимальні наші партнери. І тому ми стараємося, і я думаю, так і буде надалі, знайти максимально конструктивні і правильні рішення. Ми розуміємо цей тиск, який був на фермерів протягом останнього року. Разом з тим, ми розуміємо, що тут немає ідеальних рішень, що є рішення про продовження цієї заборони – це найгірше рішення, яке може бути. Тому треба шукати інші варіанти. Тому що буде заборона, ми отримаємо не зменшення проблеми, а збільшення її проблеми через те, що її захочуть використати зрозуміло хто. Ну, росіяни, очевидно, будуть старатися використати це в своїх інтересах, щоб спровокувати, скажімо так, менше єдності в Європі. Цього не потрібно допустити, тому ми максимально відверто один з одним про це говоримо і шукаємо інші варіанти, надіюсь, знайдемо. Які наслідки можуть бути для України, якщо заборони подовжаться і після 5 червня? Ну, дивіться, тут теж така досить цікава ситуація. Ми після 5 червня забороняємо соняшник, який в основному і так переробляємо в себе. Ми забороняємо кукурудзу, яку в нас практично до нового сезону декілька місяців нема вже що експортувати. І ми забороняємо, ми заборонили рапс, який ми традиційно возили. Єдине актуальне питання, щодо якого можлива і потрібна дискусія, це пшениця, тому що всі країни очікують нового врожаю. Тому це все, на мою думку, і на думку не тільки мою, а багатьох колег з моїх, наших, з Європейського Союзу, міністрів, свідчить про
політичність цього рішення, а тому ми повинні керуватися економікою і такі принципи Європейського Союзу, провести дослідження і визначити, що потрібно зробити. Тому, ну, от така ситуація. Наскільки великим є ризик поширення цих заборон на імпорт, на інші види продукції сільськогосподарської, зокрема на м'ясо і на м'ясо птиці? Ну, дивіться, ми надіємося, що такого ризику немає. Це не обговорювалося останнім часом взагалі, в тому числі сьогодні. Якими будуть дії України у разі продовження заборони? Дивіться, ми в умовах війни. Всі наші сусіди роблять дуже багато спільного для того, щоб ми разом перемогли. Тому давайте ми будемо думати про те, які варіанти нам все рівно знайти в цій ситуації. Є така версія, що ця ситуація склалася внаслідок спекуляції дешевим українським зерном на зовнішніх ринках і перепродажу його. Ну, чи є якесь розслідування з цього приводу або в Україні, або в ЄС? Дивіться, ну давайте поговоримо, що таке спекуляція. От тут більше самі розмови про спекуляції на ринку, це спекуляція цієї теми. Поясню чому. Будь-які торгівці, які цим займаються, в принципі, вони ж мають на меті отримання прибутку. Тоді як ми відрізнимо звичайного трейдера від спекулянта? Тому я би все-таки такі підходи не застосовував. Це ринок, ми всі живемо в ринковій економіці, зрозуміло, що всі трейдери стараються заробити більше, виходячи з ситуації, яка є в певний момент. Чи хтось цим зловживає, тобто якщо він може заробити десь $10, а він старається 50, так, ну такі принципи ринкової економіки. Такі зловживання бувають, очевидно. Ну от якщо заборона триває, що це означає для українських фермерів і економіки? Що, ну, це очевидно означає ще більше ускладнення їхньої діяльності. І це точно не те, то, що чекають українські фермери від своїх колег і від Європейського Союзу. Чи почули ви від колег готовність вдосконалювати коридори солідарності для і експорту, і транзиту, точніше, сільськогосподарської продукції? Так, від багатьох. Ми, в принципі, є конкретні речі, які вже напрацьовані. Нам сьогодні треба було оголосити, в тому числі, що ми можемо зробити разом з Румунією, з Молдавою, щоб додати на Дунай. І з цим, мені здається, всі згідні. Є інші ідеї в напрямку Балтійських портів. Надіюсь, що ми будемо думати саме в цьому ключі. Що зробити так, щоб всім було легше? Чи може стати ця ситуація проблемою у майбутньому, коли Україна буде доєднуватися до внутрішнього ринку? Ну, дивіться, це треба так і сприймати. Ми, в принципі, зараз отримуємо досвід. Це нормально, ні на кого не треба ображатися. Це сприймати навпаки позитивно, що ми вже нарешті отримуємо реальний серйозний досвід того, скажімо так, як буде відбуватися, коли ми будемо члени як ЄС. Тому що нас вже такими багато хто сприймає, і відповідно відкритий ринок – це один з елементів європейського товариства. Тому, будуть складні дискусії, це нормально, що ми будемо відстоювати свої інтереси, хтось буде, інші країни свої, на цьому будується Європейський Союз, так, в принципі, будь-які демократії в світі. Ну, чи не будуть тепер ці країни і ці фермери виступати проти того, щоб Україна в майбутньому долучилась до ЄС? Слухайте, дивіться, от я ж там не перший рік займаюся цією всією історією, там фермери, і сам 15 років до того займався сільським господарством. Спілкування з фермером для там міністра сільського господарства будь-якої країни – це величезна частина роботи. Пояснювати свої рішення, обговорювати їх пропозиції, тому, ну, це там, не знаю, робота. У нас в Україні ми пояснюємо свої рішення, європейські міністри теж, якби очевидно, тратять багато часу, щоб бути в комунікації з своїми фермерами. Приклад якихось спільних підходів можу показати на прикладі Румунії. Ми там з колегою румунським міністром разом старались пояснити місцевим асоціаціям фермерів, що відбувається, що буде відбуватися. І коли ви починаєте спілкуватись, досвід показує, що більшість проблем відходить назад, тому що людина розуміє аргументи, і вона, і це завжди дає, ну, в більшості випадків позитивний результат. Тому це теж треба робити в інших країнах. Але ми ж не можемо це самостійно робити. Треба, щоб колеги самі запропонували це.